Вирішити нагальні проблеми міста та розглянути інші питання порядку денного сьогодні мали депутати Обухівської райради. Утім, не судилося. З першої ж хвилини у сесійній залі зафіксували порушення закону. Не допомогла і присутність народного депутата. Тож, чим завершили скандальне засідання, дивимось разом. Напередодні пленарного засідання Обухівської райради у складі депутатів відбулася заміна. За рішенням суду колишнього представника партії «Сила людей» Івана Домбровського було позбавлено депутатських повноважень, а на його місце обрали Олександра Партику. Партиці Олександру Анатолійовичу буде врушене тимчасове посвідчення депутата районної ради. Поздравляю. Дякую. На додачу, Партика набуває усіх прав депутата. Зокрема, отримує право брати участь у голосуванні. Утім, голова ради виборчим законом знехтував. Новоспеченого депутата відмовилися реєструвати в залі засідання. Відтак, рішення суду трактували по-своєму. Вам надали останнє рішення і останнє рішення суду. І виконуйте закон України. Покидати залу уже екс-депутат Домбровський не став. Ймовірно, мав намір і брати участь у голосуванні, хоча на це вже не мав жодних підстав. Що зараз відбувається привладнення повноважень, які вам не належать. В залі присутні представники поліції. І будь-яке ваше голосування – це кримінальна справа. Будь ласка, готуйте заяви, готуйте документи. Якщо є конфліктна ситуація, ми її вивчимо і приймемо законне рішення. Голова і заступник стояли на своєму. Та згодом черга дійшла і до них. Усі крапки над «і» розставив нардеп Дубінський, повідомивши, що голова і заступник теж перебувають не на своїх місцях. Я вже був у керівника обласної поліції і генерального прокурора щодо пана Кровкіна, якому має бути підписана підозра щодо підробного диплому. Пан Карманов, якого ви тут бачите, втручався в виборчий процес на 94-му виборчому окрузі. Щодо нього складена відповідна заява. І якщо слідчі доведуть провину пана Карманова, буде підписана підозра. Мені розказують, що в мене диплом підробний. Ти ж підписав мені цю спецперевірку. Де там той диплом підробний? Звісно, розбереться. Время все розставить на свої місця. Зірвався з місця, привласнив мікрофон і почав виправдовуватись перед народним депутатом. Хоча фальшивий диплом – не головний його недолік. Всі ці посадові особи мають неприємності з законом. На протязі цих періодів украдено не один і не десяток мільйонів, набагато більше. Поки буде оце беззаконня і поки не зареєструють Партику згідно рішення ТВК, я в цьому шабаші брати участь не збираюся. Слідом залу покинули майже всі депутати. Та наостанок третина депутатів залишила свої підписи у заяві про висловлення недовіри до членів президії. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».